До кольору, до вибору з Азербайджану, Білорусі і від українських фермерів. Прилавки львівських ринків рясніють ранніми овочами. Молоду цибулю додому вибирає і пані Феодосія. Щоб свіженьке поїсти з вітамінчиками. Ціни на ранні овочі, нарікає жінка, щороку все вищі і вищі. Раніше побільше брали, а зараз по кілограму, по пів кілограму беремо. За кілограм кабачків на ринку доведеться викласти з гаманця у середньому більше 20 гривень. За моркву понад 40, огірки в районі 22 гривень за кілограм. Бульбу молоду ми беремо по 25 гривень, 24, вона в нас тут 30-28, залежно яка закупівля. А от ціни на ранню капусту, зазначають експерти, приємно дивують. Кілограм овочів подекуди можна придбати навіть за 10 гривень. Ціни на ранню капусту попередні 2 роки були досить високі, тому кількість бажаючих вирощувати і в цьому сезоні стало більше. А наслідком цього є те, що ціни є майже в 1,5 рази нижче станом на середину травня, ніж рік тому. З Закарпаття почали завозити на ринок і перець українського виробництва. Дивіться, який красавчик. Наразі обсяги українського перцю невеликі, але різниця в ціні у порівнянні з закордонними відчутна, пояснюють на гуртовому ринку. Кілограм наших овочів тут у межах 65 гривень. Український виробник набагато дешевший. По-перше, собівартість дешевша. По-друге, затрати на паливо, на доставку дешевші. Получається, то товар дешевший. Подешевшала у порівнянні з минулим місяцем і цибуля. Поява на ринку ранньої цибулі, вона так охолодила ситуацію в цілому на ринку цибулі в Україні, тому що ми дійсно мали майже долар за кілограм, і це були рекордно високі ціни. Наразі ціни на цибулю знизилися до 20-25 гривень за кілограм. Надалі падатиме вартість і інших овочів, пояснюють експерти. Усе залежить від того, якою буде погода, а також від об'ємів поставок товару на гуртові ринки. Відчутним це зниження буде вже в першій половині червня. Олег Галів та Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.